Навгазі продовжують свідчити постраждалі від російської агресії, зокрема, і наша колега, журналістка і редакторка «Ми Україна» Анжела Слободян, яка провела в полоні окупантів у Херсоні 31 день. І Анжела зараз з нами на прямому зв'язку з Нідерландів. Анжело, чи дійшли якихось висновків вже міжнародні прокурори? Вітаю, колеги. У нас сьогодні третій день засідань трибуналу, громадського трибуналу. Сьогодні будуть свідчити, знову в чергове свідчити та доповідатимуть експерти, а також вже міжнародні прокурори. Частинами підготували обвинувальний акт щодо злочину Росії та організацію Путіна загарбницької війни. Я два тижні не у себе вдома була, тому що в мене не було нічого, окрім паспорту, а все решта там техніка, речі мої, все ключі від будинку, все забрали. Ми знайшли 1 березня в Херсон, то вони розстрілювали все, що вони бачили рухаючи. Я хочу сказати про ту трагедію, яка сталася 1 березня, коли зайшли і розстріляли автівку, в якій знаходилося четверо людей. Валіть відсюди! Валіть! В Росію свою! Нікуди він їде! Туди розворачується! Куди ти їдеш, урод? И посмотри, куда он едет. Куда вы едете? Выезжайте отсюда. Уходите. Куда вы едете? Уходите отсюда. О, с оружием, конечно, с оружием, с бабами. Воюйте с бабушкой, которая внуками имеет. Да, давай, пистолет наставь на меня. Уроды, блядь. Совести, блядь, у вас нету. Просто. Наглую заходят в село Белозерка. Твари. Боже, вам не стыдно? Вы ж молоді, здорові ребята. Не стыдно? Пистолет на мене наставляють. Не стыдно? Твари ви, поняли? Все. Ви прокляті будете. Прокляті. І ваші діти, і ваші родители. Улыбаються. Ага. Кончені. Екстрена медична допомога, добрий день. Алло. Екстрена медична допомога, директор медична допомога, що у вас трапилося? Алло. Екстрена медична допомога, що у вас трапилося? Екстрена медична допомога, доброго ранку. Я Маленкова Катерина, з села Раківка, Бориславського району, Херсонської області. На сьогоднішній день перебуваю в селі Раківка. Олена Мандрик-Сергіївна, з села Раківка, Херсонської області, Бориславського району. Лютого в 5 ранку мені донька позвонила з Херсону, вона навчається в Херсонському державному університеті, позвонила і сказала, що нас стріляють по вайберу, так як в нас нема мобільного зв'язку, позвонила по вайберу, каже, стріляють. Ми ще з Льоні так проснулись, Льоня каже, та спи, каже, ну ще рано. Але все одно вже почалась тривога на душі. Ми вже вийшли на вулицю з чоловіком, почали прислуховуватися. А ми 18 кілометрів знаходимося від Каховської ГЕС. То вже було чути, доносились до нас постріли. Це вже, ну, ми це вже чули на власні, ну, і на власні очі бачили. Справа в тому, що з Береслава позвонив йому його незнайомий, щоб поїхати забрати його сім'ю з Херсона. Це дружину і доньку. Він не хотів їхати своєю машиною, так як вона була біла. Йому
було шкода своєї Ауді, він вирішив поїхати, щоб Льоня поїхав на своїй машині, забрав його на сім'ю. Ну і Льоня каже, якщо ну, забирає метод, і ну, Альону заберемо, доньку нашу, додому. Матеріалі, а ще там за 2000 доларів? Продажні тварі. Білозірські метали! Города розбили, дітей вбиваєте, тварі. Що ви робите? Можна положити життя за такі гроші? Зранку 26-го ми встали. Льоня на похапки зібрався, поїхав у Берислав. По нього туди. І вже він їхав назад з Берислава, каже, нас, там є свинарник, каже, нас коло свинарника обстрілювали. Вже доганяли їх обстрілами. Він приїхав до двору, ну ніколи такого не було, щоб він не зайшов у двір. Де як десь їде. Це вже мене вже тоді насторожило. Потім я йому дзвоню, через певний час він каже, хоча ми домовлялися, що вони поїдуть степовими, не поїдуть по трасі. Коли я дзвоню, він мені каже, що вони вертаються назад з високого, так як підвозили нашого військового, яких було розбито під Новою Каховку. А у Високому вже стояла наша ну, українська ремонтна бригада. Це він підвозив цього військового на ето, на Високе і верталися назад опять трасою. Потім я йому дзвонила, коли вони вже були в Херсоні, я не хотіла його просто відволікати від руля і не хотіла його ну, турбувати лишній раз. Матеря плачуть! Я почала кричати його другу, який ну, вже трохи далі пробіг зі своєю дочкою та дружиною. Почала їм кричати, щоб вони зупинились і допомогли. Вони кричали, Альона, біжи сюди. Я кажу, я не можу, він ранений, допоможіть. Вони вже потім повернулись. Він почав питати, Льоня, як ти? Він, ну, він навіть розмовляти вже не міг. Він дуже швидко збліднів. Потім люди з сусіднього дому вибігли на вулицю, почали допомагати. Вони дали візочок такий, разом його туди погрузили, тому що він, ну, він геть був ніякий. Ми довезли його туди, до них додому, і вже почали надавати якусь першу медичну допомогу. Я перше, що зробила, викликала швидку, але вони сказали, ну, перше, що вони сказали, що вони не можуть зараз приїхати, тому що там ідуть обстріли. Екстрена медична допомога. Алло, здравствуйте, можна скору допомогу? Бабілки на 3, тягінка, бомба, 2 ноги ранені. Там зараз стріляють? Да. Якщо там йде обстріл, машина туди не доїде. Будь ласка, якщо є поранення, є кровотеча, ложите давіші пов'язки, холод до рани, даєте знеболювальне. Тягінка, вулиця яка? Бабілки на 3. Бабілки на 1. Бабілки на 1. Возле кооператива. Машина до вас не поїде, якщо там іде обстріл. Її не пропустять воєнні. Тому надаєте допомогу те, що я сказала. Тягінка – це який район? Береславський? Да, Береславський. Ви мене зрозуміли? А куди з Береславського, якщо тільки що танки оттуда йшли? Ви зрозуміли, що я... Да, я зрозуміла, так. Надавайте допомогу. Коли мені донька дзвонить, каже, ма, Льоню ранили. Я говорю, як ранили? Ну, вона каже, визиваємо швидку, швидка не хоче їхати.
Я почала дзвонити своїм знайомим Бориславу, щоб визвати скору. Моя знайома позвонила на Херсон, визвала швидку. Швидка виїхала. Да. Алло, здравствуйте. До Тягинки доедем, все спокойно у вас там? Подождите секундочку, Алло. Да. А тут, короче, до нас подъехал Бета. Два трупа на нем, и солдаты, короче, уходят вооруженные. Да, вы что? Я подойду на них, посмотрю. Да, аккуратненько там, очень аккуратненько. Блять, оно что, своих убил, что ли, ё-моё? Раз, два, так, три трупа? А? Три трупа? Там ё-моё. В Токаревке подошли русские, у них в машине три трупа, он их там сейчас направляет. Токаревская. О, ну, бля. Я вам просто говорю, что сейчас... О, бляха медная. Ой, бляха медная. Я давно такого не бачу. Мясо? Раз, да, два. Я даже не знаю, что они бросили, блядь, эти они как, просто короче. Бросили вам трупы и уехали? Да, подостреливали их. Значит, все, сейчас я вам перезвоню. Три, сколько? Четыре. Что мне делать? Четверо. Сейчас четверо. Я вам перезвоню, старший врач, проконсультирую, что делать. Я Алене говорю, Алена, говорю, сідай с ним. Говорю, боюсь, я его трачу, говорю, я его, ну, я не вийшов без нього. Ти все, говорю, ти должна бути поруч з ним. Так, все, сейчас буду. Да, добрий день. Добрий день. 58 бригада, я ж сюди Тягинка на визові. Так, у платного осколочне ранення в грудну клітку. Так, а вбори, короче, ноги, я тільки поснісав, ну, голові хорошо возле нього. Що там, рани лечили? Постріляли з автоматом? Ви їдете в Лучанське, якщо можете. Тільки тихо, з мігалками, без сирени. Хорошо. Ти не перезвонюєш? Я тут двоїх чи одного. Двоїх забирайте, двоїх. Двоїх забирайте. Как вы швышник? Вы сможете двоих забрать? Токаревка двоих берет. Ну, беда. Короче, они обои лежачие. Не знаю, попробуйте куда-то уложить там еще. Все, хорошо, все, работаем. Двоих беру. Ты кого-то еще так? Пробую. Все, давайте. Сука, вот ваша, блядь. Братский народ, пидорасы. Везли раненого, подбили, сука. Уебки блядские, нахуй. Чтоб вас, пидоры, в аду, блядь, в очку, нахуй. 26 февраля во время госпитализации больного в больницу был обстрелянный российским ветераном скорая помощь, которой я госпитализировал больного. При этом убили водителя, убили больного. Я тяжело ранений. Коли вже потім вона позвонила мені, каже, мать, дядь Льоні немає. Я говорю, як немає? Вона ну, немає, все. Ну, з того моменту на сьогоднішній день мене ну, настільки шокове состояние. Я не вірю, що його немає. Этот, прийшов його брат, тому що почув, як я кричала, він недалеко живе. Каже, що случай сталося? Я говорю, так і так. Він не роздумуючи, каже, я їду туди. Я говорю, ну, його Льоша звати. Говорю, Льоша, хоч забери тіло, щоб похоронити. Бо я дзвонила швидку визивати. Визивали швидку, що Альона сказала, що фельдшер поранений, що йому треба допомога. Я дзвонила, говорю, ну, ваш працівник там теж поранений, щоб його забрати. Говорю, ну, хоча б заберіть тіло. Вони тілами не забираємо. Ну. Коли ти їдеш з надією на те, що все буде добре, що ти розумієш, що те, що ви пережили от годину назад, ну, це просто щось нереальне. І коли з'являється шанс на те, що все буде добре, і коли знову починаються ці обстріли, коли я вже повертаю голову і бачу, що він мертвий, ну, це просто... Я навіть не можу це описати. Це було страшно, це було важко, це було дуже важко. З лівої сторони я помітила колону танків, які були розставлені по полю. І майже одразу, як я це помітила, почався обстріл швидкої допомоги. І, ну, перші моменти, які я пам'ятаю, це те, що водій швидкої допомоги впав одразу мені на руки. На мої слова він зовсім не реагував. І потім я присіла вже
ну, спустилась з крісла, присіла. Він, ну, продовжував лежати на мені. А я почала відчувати, що по моїм ногам стікає його кров. Але я, ну, спочатку не розуміла, чи це його, чи це моя. І продовжувались обстріли, машина почала наповнюватись білим таким димом густим, було дуже важко дихати. Та просто з його сторони вилітали такі діри великі в салон до мене, де я з больним був. Угу. Що там по-любому ніхто живий не залишиться. Вже потім, коли вже були розбиті вікна в швидкій допомозі, весь дим почав розсіюватись, почала, я вже більш-менш бачила, що відбувається навколо. Я побачила, що колона танків цих починає наближатися до швидкої допомоги, вони під'їжджають. Коли вони вже під'їхали і стали на рівні з швидкою допомогою, яку вони обстріляли, я вже чула, що вони розмовляють. Про що вони розмовляють. Мені дуже було страшно, тому що я не знала, що мені робити, так як на той момент мені здавалося, що я єдина, яка вижила. Потім, коли вони вже під'їхали, я так вийшла, що сидіння водія було повністю розірвате, і сидіння, ну, його геть підняло догори. І я накрила голову своєю капюшоном, у мене була чорна курточка, і накрила зверху цим сидінням, аби мене було менш помітно. Стояли вони, ну, не знаю, хвилин зотри десь так. Коли вже вони почали свій рух, я почала розмовляти з водієм, але я розумію, що він мені не відповість, ну, в швидкій допомозі було геть тихо, ніхто не шевелився, не розмовляв. І, ну, знову ж таки, я подумала, що я єдина виживша. Потім, десь, може, хвилини зотри, знову ж таки, я сиділа просто не ворушучись, тому що я не знала, що мені робити. Я не знала, куди мені йти, куди мені дзвонити. Хоча я дзвонила на 102, але трубки чомусь ніхто не взяв. Потім я почула голос фельдшера, який попросив відкрити йому двері. Перше, що я в нього запитала, чи він не бачить ззаду, чи проїхали танки, тому що в мене було якесь підозри, що, можливо, вони ще стоять ззаді швидкої, і якщо я вийду зі швидкої, вони мене помітять. Він сказав, що він не може цього зробити. Тоді я, як змогла, вилізла з-під водія, відкрила двері свої. Це було трохи трудно, але відкрила. А потім відкрила вже двері водії фельдшеру, вибачаюсь. І він просто випав зі швидкої. Вона, коротше, від тих пуль, які стріляли, почала потихонечку починати розгоратися. І от це, коротше, спочатку дим пішов, потім сильніше, і потім почало вже нагоріти. То спасибо, дівчинки, що відкрила двері, то я там би не знаю, що було. В мене не було таких поранень, щоб мені там якось перешкоджали цьому. Тобто в мене був осколок в руці і царапини на обличчі, все. Тобто, ну, я вважаю, що на моєму місці це б зробила б кожна людина, відкрила б двері, ну, в цьому нічого складного. Але, ну, я розумію, що це врятувало йому життя. Наверно, ну, це Бог оберег, я вам точно скажу. Тому що, якщо б цей осколок мене з ног не збив би, то я не знаю, що б було. Екстрена допомога? Ой, пожалуйста, быстро, я вез больного, це я фельдшер скорой помощи 58-ї бригади. Я лежу на полі за укорнеозом, машина розстріляна, у мене таз поломаний. Так, это за укорнеозом, да? Да, сразу на обочине побачите, выезжайте, пожалуйста. Хорошо, ожидайте. А как фамилия ваша? Бородин. Ожидайте. Камила Викторовна, фельдшер. Он ранен. Да, встречали машину. Он сам.
Да, я уже сам потихоньку выпал с машины. Понимаю, что машина начинает загораться, надо от нее отползать, потому что там кислородные баллоны. И мы перед этим заправили полностью баки. Потому что началась война, мы сразу заправились, потому что, ну, ВЗО знал, что будет много, понимаете, травм будет много, уже где гарантия, что я еще заправлюсь где-нибудь. То я говорю, сразу выделю, заправим полные баки, чтобы уже знать, что это. Ну и плюс тут бак сзади тоже все горит, начиналось гореть, короче. Это... Спасибо, девочка открыла дверь, я тут отполз от машины. Ну и потом она, как в кино, сильнее начала гореть, пока не взорвались баллоны. И так. Пиздец. Уже стреляли людей. Трупы. Охуеть. Охуеть. Человек, он живой, раненый лежит. Охренеть. Коли приїхав його брат на місце, дзвонить мені, каже: «Катя, що робить? Скоро горить». Я говорю: «Льош, забери хоч, ну, щоб хоч похоронити». Я бачу цю калюжу крові, якісь незрозумілі частини. І я просто перебігла дорогу і заховалася в... Там був такий невеличкий, як окопчик. Я туди спустилася і сиділа там. Потім я помітила, що до швидкої допомоги наближається цивільний на велосипеді. Ось, коли він вже під'їхав до швидкої допомоги, я ще трохи боялася якось подати, що я тут знаходжусь. Ну, він почав знімати. Він визвав швидку допомогу фельдшеру. І вже тоді я його погукала, щоб він підійшов до мене, так як я дуже боялась вийти. Він підійшов і він мене довіз до наче Зеленівки біля Херсону. Там вже були пожежі, стояли люди також, видивлялись. Екстрена Алло. Медична допомога, добрий ранок. Запрошую на 61-му повороті на канал на Севастополь. Наша колона їхала, їх розбомбили, два бомбардувальника, просто скинули на колону бомб. Вони зупинилися, вибили поле, вони скинули на них бомби повністю. Скільки там чоловік пострадавших? Там чоловік 200, мабуть, 100. Та там в полі, бачите, там скільки колона була, техніка горить там. Це яка траса? Ми бачили солдатів, які валяються в окопах, просто лежать, ніхто їх не забирав, мертві. І біля зупинки стояла машина, когось очікувала. І я його попросила, щоб він довіз мене до гуртожитку, де я проживала. Ну, мене дуже здивувало те, що я, по-перше, сама я була вся в крові, сумка, з якою я була вся в крові. Тобто, ну, коли я приїхала вже до гуртожитку, в мене у волоссі були частини, ну, людини, скажімо так. Кісточки якісь, кров в голові, ну, тобто, це був жах. І, ну, його це не налякало, він мене посадив в салон, все, ну, то дуже добра людина. І вже коли він мене довіз до гуртожитка, то вже там, вже почала зв'язуватись з мамою, більш детально все розповідати. Екстрена медицина, що трапилось? Місто Херсон, добрий день. Добрий день. Я їхав на велосипеді, а тут за Укрнеозом, як на їхати на Дарівку, от це. Тут розстріляна скора. Там живий этот водитель или хто, а врач лежить на обочині. А всі двоє там убитих. Так, пожалуйста, ще раз. Хто живий там? Врач живий там. У скорой расстрелянной за Укрнеозом. Вот, это Токарівка? Токарівка? Ну как ехать до Токарівки? В 6 вечора він привез його на заднем сиденье в куртке. Сложений, не було ні рук, ні голови, не було, була одна нога. І туловище. Я просто бачила, ну, внутрішність свого чоловіка. Його не можна було навіть занести в хату, тому що тіло ще тліло, ще гаряче було.
Зранку Льоша ж поїхав по труну, я почала дзвонити медекспертам, щоб дали якесь медичне довідку, щоб я могла захоронити. Мені сказали, зранку проведуть консиліум, що вам робити. Потім мені подзвонили, сказали, так як ви дружина, на ваш розсуд, хороніть. Я запросила, як свідка, старосту села, щоб він бачив, що, ну, що я хороню. Привіз Льоша в труну, чоловіка свого я сама влажувала в труну, нікому не давала. Я ж говорю, чоловік в мене був 110 кілограм, ну 40 кілограм, я сама руками положила свого чоловіка в труну. Був батюшка, похоронили ми, ну і отак от. Це про чоловік, це моя душа. Все, це все сказано. Я просто похоронила свою душу. Ну, тут я заради своїх дітей. Якщо б не діти, я просто б лягла коло чоловіка, от і все. І на сьогоднішній день я так само думаю. От і все. Моя думка не змінилася. Я просто його чекаю додому. От і все. Дуже вірю в Бога і Бога просив по сьогоднішній день, щоб він вернувся додому. Бог завжди мене чув. І Бог давав мені знаки. У нас, ну як, наскільки з чоловіком були, ну, таких відносин я в житті сама не бачила, які я сама переживала з ним, як дружина. Я з ним, ну, состоялася як і дружина, як і жінка. Ну, я була щаслива на 100%, так само і він. 20 січня 22 року ми з ним одружилися тільки. Ми навіть місяць не побули чоловіком і дружиною, щоб ви розуміли. І якраз перед війною у нас кухня, і він як щось просить, чи чай йому зробити, чи каву, там, чи сигарети дати. І він з тої сторони вікна мене цілує, а я все його цілую. І так через місяць проявляється слід його губ і пальців. Не було видно взагалі. І воно більше півроку було. Це вже як знак. Розумієте, що він десь є. Ну, я не вірю, що його немає. Він настільки сильний і мужній був, що, ну, не міг так просто загинути.